Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Слухачі Українського радіо Миколаїв, сьогодні п'ятниця, 17 липня, на студійному годинку 12:16 розпочинаємо програму «Радіо День». Студія ведуча Анжеліка Топчі. Працюємо у прямому ефірі, наш контактний телефон 76 92 40. Представники місцевого самоврядування з усієї України 15 липня зібралися на мирну акцію біля Верховної Ради проти запровадження партійної виборчої системи на рівні міських, селищних, сільських рад з кількістю виборців менше 90 тисяч. На акції були представлені майже усі регіональні відділення Асоціації міст України. Про це повідомляється на сайті асоціації. Чому громади виступають проти партизації місцевих виборів та імперативного мандату, що пропонують, та як це може вплинути на розвиток місцевого самоврядування, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії виконавча директорка Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України Тетяна Яблоновська. Вітаю вас, пані Тетяно. І консультантка з юридичних питань Лідія Віштал. Доброго дня. І розпочну з того, що вчора, 16 липня, як передають українські національні новини, Верховна Рада України ухвалила в цілому проєкт закону про внесення змін до деяких законів щодо вдосконалення виборчого законодавства. Відповідне рішення підтримали 308 народних депутатів України. Зазначається, що метою проєкту закону є усунення прогалин та неузгодженостей, спрощення виборчих процедур та їх уніфікація задля забезпечення дотримання міжнародних стандартів проведення виборів та забезпечення сталості демократичних принципів і процедур в Україні. Тобто, виходить так, що те, проти чого виступали учасники акції, не вдалося відстояти, ну, принаймні, поки що. І тим не менш є про що поговорити нам сьогодні, аби зрозуміти, що саме відбувається. І передусім хотілося б з'ясувати, що спричинило проведення акції, мирної акції, наголошу, перед Верховною Радою 15 липня і з якими вимогами виступали представники місцевого самоврядування. Пані Тетяна. Ну, дійсно, 15 липня за ініціативою регіональних відділень Асоціації міст України була проведена перед Верховною Радою мирна акція. І метою було привернути увагу народних депутатів України та і всього суспільства на недопущення обмежень прав громадян під час місцевих виборів. А що підштовхнуло до цього? Підштовхнуло, що усі ті заходи, які в рамках законодавства приймалися Асоціацією міст України, іншими асоціаціями, були вичерпані. У нас, окрім як провести таку мирну акцію, вже не залишилось. І це було якби продовженням. У нас 13 травня було проведено засідання правління Асоціації міст України, вже упереджаючи, всі ми знаємо, що готуються 25 жовтня, повинні відбутися чергові вибори в місцеві ради. І тому вже зміни до законодавства вітали, як би сказати, в воздухі. Тому наші члени правління обсудили питання, на якій може бути відбутися вибори до місцевих рад. І звернулися вже своїм баченням відносно яких поправок вносяться депутатами, вони звернулись до президента України, було таке рішення правління. Угу. Надалі ми побачили цей законопроект, ці поправки, які… Це 2 липня, да, який ухвалив профільний? Це вже в другому читанні, а асоціація працювала і весь червень, його так. Фахівці, у нас так прийнято, що фахівці асоціації, виконавчої дирекції Асоціації міст України, його виконавчий директор Олександр Слобождан завжди приймають участь і на нарадах, які касаються питань діяльності місцевих органів. І в Верховній Раді вони питалися донести до наших профільних комітетів Верховної Ради, до
міністерств, які готували своє бачення, що не повинно, яку загрозу несуть оці зміни. Ну от давайте тут нагадаємо, що 2 липня профільний парламентський комітет схвалив до другого читання законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення виборчого законодавства з поправками, які передбачають запровадження пропорційної виборчої системи депутатів місцевих рад в громадах, де кількість виборців складає 10 тисяч і більше, так? Ну да. Ну, це великий ризик, тому що він несе, ну, давайте про ризики потім, трохи далі поговоримо, а зараз про вимоги, ну, з про якими вимоги виступали учасники. Учасників було, ну, зосередились на 3 основних вимогах, тому що якщо брати, що ці правки вносяться більш ніж у 200, понад 200 статей з виборчого кодексу. Це внесені правки, а всього в діючому, ну, що діє в виборчий кодекс, було 289 статей. То який відсоток? 2/3, навіть більш. Ну, і головними правками, якими виступали представники органів місцевого самоврядування, це вони вимагали від народних депутатів не підтримувати і не голосувати за такі правки. Це запровадження, як ми казали, пропорційної системи виборчої на місцевих виборів від 10 і більше. Друге, це закріплення імперативного представницького мандату для депутатів місцевих рад. І третє – це зменшення порогу цим змінами до 75 тисяч виборців для застосування системи виборів міського голови. Тобто це йде, чи перемога повинні зразу кандидат набрати 51% голосів, чи буде другий тур. Ну, ось давайте більш докладно поговоримо про кожну з цих вимог. Закріплення імперативного представницького мандату для депутатів місцевих рад. Що це означає? Які ризики несе? Закріплення імперативного мандату за депутатской фракцией говорит о том, что відкликать депутата, который вибран до органу місцевого самоврядування, виборці, які його вибирали начебто, не можуть, тому що таке право надано тільки партії, які... Або їх осередкам. Або їх осередкам, які їх представляють. Тому що виходить? Ну, виходить, що населення або виборці производять вибори, якоби производять вибори, тих депутатів, яких вони не видвигали, комиссии, они не формировали, комиссии формируются политическими партиями всех уровней, причем дальше выдвижение происходит политическими партиями. Это мы говорим все про пропорциональную систему. Это мы, это уже другая вимога, так? Это, нет, это мы говорим, вот давайте как бы с самого начала, чтобы было понятно слушателям. Значит, смотрите, 1 января 2020 года принимается новый выборчий кодекс, по которому системы выборов местные органы власти подразумевается, первое, пропорциональное. Происходит она в областных центрах, это у нас 22 областных центра, вернее, в областные рады, это 22 областные рады, и в местах больше 90 тысяч населения. В местах, я акцентую, что таких мест у нас по Украине тоже не так много. В целом эта система охватывала 52 единицы. И это было и неплохо, потому что это были большие образования, в которых как раз политические силы должны проводить свои настроения по управлению государством. Ближе к выборам, в мае уже 2020 года у нас появляются змены, про которые Татьяна Александровна сказала, что 2/3 из статей оказалось нужно изменить по разным причинам. То они плохо прописаны, то там не то слово, то там оказывается не та цифра. В результате статья 192 Выборчего кодекса приобрела вид, предложение первичное было 15 тысяч границ населения выборцами, в которых проводятся выборы по пропорциональной системе, 15 тысяч.
первом чтении так и приняли 15 тысяч. И еще как бы мы начали работать с этой нормой. Но вот вы создали цифру 2.07. Эта цифра, уже принятая в первом чтении, изменилась и стала еще меньше. Стало 10 тысяч выборцев. То с каждым шагом, когда депутаты приближаются к рассмотрению, где же и какая система выборов будет предпочтительнее, полагают, что на всех уровнях органов местного самоуправления повинна быть только пропорциональная система. Пропорциональная система – это, я уже как и сказала, это полностью выборы, монополізація виборів партійними органами. Ну, от які тут ризики саме ризики для громад? Ризики такі. Да. Смотрите, значить, в настоящий період пройшла децентралізація, добровольна, а зараз уже і адміністративна децентралізація. Населені пункти, сільські населені пункти, селищні населені пункти оказались укрупненными. И число выборцев в основном по сельской территории, не по городской, будет превышать, число сельских рад будет превышать цифру 10 тысяч выборцев. Але ж эти громадки-то находятся очень на большой территории, территория села, селища. У них никогда не было никакой партийной организации на их территории. Никакая партия не знает досконало их проблемы, их задачи. Никакая партия не может решить за них те задачи, которые стоят перед ними по развитию их образа жизни. Понимаете? И совсем неплохо, когда місцеве самоврядування имеет право самовисування. Чем плохо, когда в совет входит врач, когда в совет входит учитель, когда в совет входит социальный работник, агроном, в конце концов, а не политический деятель от непонятно какой партии, и который, может быть, даже не будет проживать на территории данного, данных округов. Ну, так, понимаете, я зрозуміла, що это первое, людина, что, яка что, ну, это не належить до якоїсь партії, да, тобто вона не може висуватися, да, на поэтому виборах. Людей, которые проживают на этой территории, и если они не входят ни в какую из политических партий, не сдались, как я сейчас буду говорить, не стали рабами этой партии, высунуться на этих выборах и прийти в управление к своей громаде представляется большой сложностью. Значит, поэтому это риск от нарушения статьи 38 Конституции Украины, по которой четко сказано, что каждое право гражданина – это беспрепятственно высувать, выбираться и участвовать в органах местного самоуправления. Поэтому и ассоциация мест Украины, она как бы она только, не только города защищает, она защищает интересы всех органов местного самоуправления. Понимая это, что это реальная угроза местному самоуправлению, что идет реальный перекос, который совершенно не отражает ни требования общества в наше время, и который будет мешать только управлению территорией на протяжении 5 лет. Потому что вот этот императивный мандат, о котором Татьяна Александровна сказала, он в первую очередь не позволяет. Вот, во-первых, депутатов от каждого округа, даже в мажоритарке, будет избираться не менее от 2 до 4. Это богатомандатные округа, даже по мажоритарке, будет избираться на каждом округе от 2 до 4 депутатов. А депутатов по пропорциональной системе от округов будет избираться, ну, там делится на 10, ну, будем думать, 8-7. Поэтому, что вам сказать? Сложно будет нам ориентироваться в том, кто за что отвечает и кому можно все-таки подойти и поговорить, что у нас на территории не решена такая-то проблема. Нам необходимо, допустим, ремонт в детском садике, или ремонт дороги, или еще что-то. У нас некому будет обратиться. А если даже депутаты проникнутся, то существует партийная дисциплина, по которой он обязан будет голосовать так, как ему скажет, так, как считает его фракция в этом депутатском корпусе. Зрозуміло. Що ж думають самі представники громад? Зокрема, ми поспілкувалися телефоном з головою Новобузької міської територіальної громади Максимом Лагодієнко, який переконаний, що окремі зміни до виборчого кодексу суперечать інтересам громад. Давайте послухаємо. Доброго дня. Дякую за запитання. Дійсно, на сьогоднішній день є ризики. Чому? Тому що виборче законодавство досить часто міняється, і сьогодні
вже коли оголошені 25 жовтня чергові вибори до місцевих рад, змінити законодавство, взагалі я не бачу сенсу. І якщо змінюються правила кардинально, а це теж сьогодні вносить свої ризики. Ну, з точки зору невеличких міст, яке наше, в нас налічується в громаді 18 тисяч мешканців. Ми створили об'єднану громаду, зараз плануємо розвиток. І на минулих виборах під час створення об'єднаної громади я навіть йшов шляхом самовисування. І це консолідувало мешканців для того, щоб вирішувати питання громади, а не політичні, їх амбіції і таке інше. І тому, якщо сьогодні будуть зміни з точки зору політизації виборчого процесу, це сьогодні створить, ну, обмежить права самих мешканців бути обраними до тієї ж ради, яку і представляти інтереси громадян. От в цьому я бачу якраз саме ризики. На таких невеличких громадах, як наша, повинні залишитися мажоритарні вибори. Або, можливо, навіть пропорційні, щоб мали можливості і політичні партії, і шляхом самовисування обиратися і депутатами, і міським, сільським головою, таким іншим, тобто керівником громади. Старости нас сьогодні будуть обиратися, це теж сьогодні питання. От в цьому якраз і є небезпека. Ми також звертаємося до народного депутата, який представляє наш округ, щодо допомоги в вирішенні даного питання. Сподіваюся, надія у підтримку з їхньої сторони. Підтримую позицію Асоціації міст України. Вони теж і виступають сьогодні дієвим механізмом по захисту прав місцевого самоврядування і допомагають нам в багатьох питаннях різного роду. Так, почули ми думку голови Новобузької міської об'єднаної територіальної громади Максима Лагодієнка. Ну, власне кажучи, він підтвердив те, про що і ви говорили, так, в нашому ефірі. Хто вас ще підтримує? Ну, я так розумію, що підтримують вас представники місцевого самоврядування практично усіх регіонів, так? А хто ще є вашими союзниками, які поділяють ваші погляди саме на ось ці положення? Ну, в першу чергу, я вважаю, що абсолютно, не вважаю, я бачу, що наш погляд абсолютно разделяют все ассоциации органов местного самоврядования. Их достаточно сейчас много. И они сейчас вместе с нами и пишут и листы, и проекты свои разрабатывают, и поддерживали нас в этой частине. Во-первых, это во-первых. А во-вторых, все специалисты, которые занимаются вопросами избирательного права, то есть которые анализируют и понимают избирательный кодекс, говорят в один голос о ненужности такой излишней партизации миссевых выборов. Завертаем бумагу. Миссевых выборов. Никто не говорит о том, что вообще партии должны быть отстранены от выборов. Говорят о том, что поряд с партиями такие можливости должны быть предоставлены и миссевым жителям. Тобто самовысувание, о чем сказал и Максим Александрович. У нас в наших, я считаю, союзниках все специалисты, которые занимаются избирательным правом, и все специалисты, которые занимаются органами местного самоуправления. Потому что от верхов, анализируя представителей опоры, анализируя представителей Министерства регионального развития, те, которые занимаются этими вопросами, все говорят о том, что вот на данных развитии общества такая серйозна монополія партії не нужна. Ось згадали ви про опору. Маємо коментар координатора громадянської мережі «Опора» у Миколаївській області Дмитра Баштового. Давайте послухаємо, потім продовжимо. Хочу сказати, що вчора було прийнято в другому читанні зміни до законодавства у частині якраз зміни виборчої системи. І ми наразі маємо всі населені пункти більше 10 тисяч забиратися за пропорційною партійною складовою. Ну, тобто там будуть виключно балотуватися партії. І також 25% це буде прохідний бар'єр внутрі, ну, всередині списка прямої партії. Для того, щоб просунутися всередині. Загалом ОПОРА критично відноситься взагалі до будь-яких змін напередодні виборів. Ми були прихильниками залишити систему така, яка вона була прийнята у грудні, коли був прийнятий виборчий кодекс. А власне це 90 тисяч і більше, щоб застосовувати до неї
систему партійних. За нашими, ну як ми бачимо цю ситуацію, 90 тисяч вона повинна була залишитись, тому що взагалі зміна виборчого законодавства менше, ніж за рік, це суперечить міжнародним стандартам. З точки зору партизації загальної, ми тут бачаємо мінуси, тому що, по-перше, рівень довіри до партії, він на низькому рівні, а наш парламент пішов навпаки, що партії будуть спускатися до самих маленьких населених пунктів. По-друге, дослідження показують, що наявність партійних осередків на нижчих рівнях, вона відсутня. Ми навіть не кажемо на нижчих рівнях, взагалі іноді в районах вона відсутня. І третє, по суті, тут ті 25%, як на мене, це дуже складно посунутися всередині списку окремого кандидата, тому що, по суті, 25% це від виборчі квоти вираховуються, і реально це не можна напряму сказати, але це такі собі можуть виникнути закриті списки замість відкритих, тому що тому чи іншому кандидату повинен набрати дуже багато голосів, щоб всередині списка, там, я не знаю, четвертого місця, посунутися там на друге, третє, перше. Однозначно, це якісь більше виборчі, можливо, навіть політичні рішення. І воно тут питання взагалі зміни цього за місяць, коли всі суб'єкти виборчого процесу стоять в невизначеності, як ми будемо обирати, чи як ми будемо обирати. Да? І якраз тут питання порушення прав самовисування, коли людина по факту не буде мати права взагалі сама висунутися. І тут в цьому проблема, на нашу чергу, як організація, яка стоїть за вибори. Звичайно, як воно вже буде відображатися саме на роботі місцевого самоврядування, ну, я думаю, що, скоріш за всього, ну, якщо люди прийдуть працювати і змінювати ту чи іншу громаду на краще, можливо, ні, але з точки зору вибору і порушення прав цих інших осіб саме під час виборчого процесу, це однозначно є. А фактично виборчий кодекс прийнятий ще у грудні повинен був, ну, як кажуть наші представники, у лютому, що повинен був розглядатися правки. Ми дотягнули до липня, і вже так була прийнята постанова про вибори. Тому навряд чи щось буде вже змінюватися, реально. Тобто цими даними, з цим законопроектом, з цим виборчим кодексом ми зайдемо на ці вибори. У нас виборчий процес вже незабаром повинен стати бути. Ну, ось почули ми думку, коментар координатора громадянської мережі опори у Миколаївській області Дмитра Баштового. Ну, і все ж таки встигаємо ще поговорити про перспективи, що, власне, далі. Так, можемо зараз багато і довго говорити про те, що там якісь недоліки, протиріччя є і так далі, неузгодженості. І тим не менш ухвалено в цілому цей законопроект. Які кроки подальші асоціації, зокрема, регіонального відділення? Ну, по-перше, потрібно дочекатися вже закон, який буде офіційно підписаний і напечатаний в пресі, тому що ми щоб можна було його ознайомитись, кожну статтю проработати, почитати, щоб сложиться мнение, ну, как бы уже план действия дальше. Я потом посмотрим, как что. Ну, тяжело, я сейчас, конечно, сочувствую керівникам органів місцевого самоврядування, потому что начинается виборчий процес, формування бюджету на наступний рік. Тобто дуже-дуже багато питань. А щось маєте додати? Так, пані Лідія. Ну, я вважаю, що Асоціація міст України, конечно, как специалист в этом плане, будет стараться улучшить выборчее законодательство, будет вносить свои предложения через народных депутатов, будет работать с этими народными депутатами. Ассоциация мест Украины постоянно занимается работой с народными депутатами, разъяснением. Я думаю, что в результате все-таки будет тот закон выборчий, который, ну, не сейчас получается, не в 2020 году, может, в 2021 он изменится, но будет тот выборчий кодекс, который все-таки потребен нашему обществу. Так, дякую вам. Нагадаю, що сьогодні в студії ми спілкувалися з виконавчою директоркою Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України Тетяною Яблуновською та консультанткою з юридичних питань Лідією Віштал. Це була програма «Радіо День». На все добре і до зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону.
Думки експертів. Відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».